На вулиці Шелушкова неподалік 4-го ПТУ ВАЗ-2101 наїхав на жінку з дитиною. Пішоходи, зі слів свідків події, намагалися перейти дорогу у невстановленому місці. Їхали ми з вулиці Нізгорецької. Повернули, там їдемо, три машини пройшло проти нас. Ну, звичайно, по правій стороні чоловік пішов, так як ну, швидкість у нас була не повишена, тому що в такий час то це. І не замітили навіть, де бабушка взялась з дитиною. Ми побачили, що бабушка і з коляскою. Ми спочатку злякали, що це в колясці дитина була, але дитина на обочину впала. От і все, оце такий момент. Ми швидку викликали і викликали міліцію. Постраждалі 71-річна жінка та її 3-річний онук перебували у свідомості, розповідає Галина Яківна. Доки чекали на приїзд лікарів, устигли навіть поспілкуватися. Головне, про що говорили, чому пішоходи так ризикували власним життям. Кажу, чому ви не прийшли, перейшли там, де положено це? Кажу, темно, ви ж бачите, що машини їдуть. Як же це так? А я думала, з цієї сторони, що з цієї сторони можна пройти, нічого не буде, буде все нормально. Жінці та дитині надали медичну допомогу на місці, після чого швидка доставила їх до травмпункту. Лікарі оцінюють стан потерпілих як задовільний. Хлопчик суттєвих ушкоджень не отримав. У бабусі травмовано гомілкостопний суглоб.